Національний конкурс краси «Княгиня України» у Чернігові відбудеться 23 грудня без Віталія Козловського. Після тривалих дискусій і переговорів з організаторами заходу прийнято рішення не запрошувати співака, оскільки в інтернеті на його адресу з'явилося багато неоднозначних публікацій стосовно насущної теми війни на Сході. На фасаді музично-драматичного театру змінили навіть афішу. Мені доводилося доносити організаторам в Києві, казати про яку ситуацію тут вона от розгортається на даний момент. Ну, слава Богу, вони зрозуміли і ось вирішили, що Віталій Козловський буде працювати в іншому місці в цей день, а в Чернігів прийде інші люди. Олександр Майшев зауважив, що запрошення Козловського могло б завершитися пікетом, після якого керівництво театру знову підраховувало збитки та власними силами відновлювало приміщення. Нам головне було питання зняти напругу максимально, щоб конкурс пройшов на найвищому рівні в патріотичному дусі. І саме ось запропонували якраз Тараса Петрененка, народних артистів України Тараса Петрененка і Тетяну Горобець. Вони приїдуть, буде блок з 5 пісень патріотичних. Окрім Тараса Петрененка та Тетяни Горобець, розважатиме публіку Кіше та Осадчук. Ведучим заходу, як і в попередні роки, буде Дмитро Куляденко.